Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Разом із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо консультувати наших телеглядачів щодо різних юридичних питань або ж проблем. Зокрема, наша тема сьогодні – це зміна черговості спадкування. Пропонуємо послухати запитання. Ми з чоловіком проживали разом останніх 12 років однією сім'єю. Але життя склалося так, що наш шлюб так і не був офіційно зареєстрований. Лише повінчалися в церкві. Півроку назад мій чоловік помер від важкої хвороби. За життя моєму чоловікові батьки подарували будинок, в якому ми проживали разом. Заповіту не було. Після смерті чоловіка я звернулася до нотаріуса для прийняття спадщини. Але нотаріус повідомив мені, що я входжу до четвертої черги спадкування. А все майно буде спадкувати брат мого чоловіка, який до того ж зареєстрований у будинку. Стосунки з братом у нашій сім'ї були жахливі, і останні 7 років ми з ним не спілкувались. Він не допомагав моєму чоловікові, коли той хворів та був у важкому стані. Порадьте, як мені бути? Наталія, місто Лебедин. У нашій студії сьогодні юристка системи безоплатної правової допомоги Ганна Сєрих. Пані Ганна, вітаю вас. Доброго дня. Тож, спочатку поясніть нашим глядачам, чи дійсно жінка, яка прожила з чоловіком у цивільному шлюбі більше 10 років, вона входить тільки до четвертої черги спадкування? Справа в тому, що дуже багато громадян плутають цивільний шлюб саме з спільним проживанням, тому що спільне проживання – це у нас ще пішло поняття з римського права, воно має назву конкубінат, тобто це проживання спільно однією сім'єю, але без реєстрації шлюбу. А цивільний шлюб – це той шлюб, який зареєстрований безпосередньо в органі реєстрації цивільного стану. В даному випадку у нас, відповідно до норм цивільного законодавства, існує 5 черг спадкування. Перша черга спадкування – це чоловік-дружина, які пережили, батьки і діти, в тому числі зачаті під час життя спадкодавця. Друга черга спадкування – це у нас рідні брати-сестри і так само баби і дід. До третьої черги спадкування у нас відноситься тітка та дядько рідні. До четвертої черги спадкування у нас відносяться особи, які проживали спільно однією сім'єю не менше 5 років зі спадкодавцем. В п'яту чергу спадкування у нас спадкують інші родичі, включно до 6 ступеня розпоріднення. Тому в даному випадку, відповідно до норм закону, так, ці дії є правомірними. Вона дійсно відноситься до 4-ї черги спадкування. А чи можна якимось чином змінити чергу спадкування? Що стосується порядку зміни черги спадкування, то це можна зробити 2 шляхами – досудовим і в судовому порядку. Що стосується досудового порядку, то тут це можна зробити, коли особа, яка є вищою в черзі, згодна на те, щоб спадкувала особа, яка є нижче черги спадкування, і при цьому вона оформлюється нотаріальна ця згода, тобто вона відмовляється в користь цієї особи, і ця особа може в першу чергу прийняти спадщину. Що стосується судового порядку безпосередньо, то судовий порядок у нас передбачає звернення до суду і усунення від черги спадкування або заміни черговості конкретно в суді. Що стосується судового порядку, то тут необхідно буде сплатити судовий збір, який складає у нас 908 гривень на сьогодні. А чи можна, от як в нашому запитанню, і брата просто усунути від спадкування? Так, так само можна його усунути, але, знову ж таки, мають бути підстави для усунення від спадкування. Конкретно має бути обов'язкова підстава, що особа ухилялася від догляду за особою, яка потребувала такої допомоги. Звідси випливає друга підстава – це що особа має перебувати в цьому безпорадному стані і має потребувати цієї допомоги, і особа своїми діями або бездіяльністю ухиляється від свого обов'язку. І таким чином виходить з усього, що ми дізналися, що є 3 підстави, з яких особа може бути усунена від спадкування. Перше, що особа перебуває у безпорадному стані, вона потребує такої допомоги, і що особа, яка бажає прийняти спадщину, ухилялася від свого обов'язку доглядати за спадкодавцем. Дякую вам. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на АТВ.